Звільнені села правобережжя Херсонщини «Весна». Поля вкриті залишками спаленої ворожої техніки, снарядами. Аграрії намагаються не пропустити цьогорічний сезон. Ось такі роботи нині на полях підприємства «Агро-Гамалія» в Томині-Балці Херсонського району. Ось наші херсонські сапери, так готуємось до посівної. Вийшли в поле, прокоментували на підприємстві, проводячи консультації з піротехніками. Співробітники стараються розчистити землю від металобрухту, залишаючи саперам ті снаряди, які не розірвалися. Томина балка на лінії вогню була близько 9 місяців. Поля в Херсонському районі засіяні снарядами. Це проблема, причому проблема, яка розглядається на роки. Не можна сказати, що дуже швидко відбудеться розмінування, тому що це як мінімум займає дуже багато часу. Потрібні фахівці, потрібна відповідна техніка, тому це набагато ускладнить роботу аграріїв. Якщо зараз ще заходять боєприпаси з Першої світової війни, в Європі проводили будівельні роботи, по-моєму, в Нідерландах, і будівельники знайшли там 2-3 боєприпаси часів Першої світової війни, і вони просто хотіли їх перемістити. Відбувся вибух, і хтось з них загинув, хтось отримав каліцтво. Це є як приклад того, що термін придатності боєприпасів дуже великий. І потрібно фактично оглянути кожен сантиметр землі для того, щоб впевнитися, що там нічого немає. Це займе дуже багато часу. Практично щоденно, а той раз в 2 дні, це як мінімум, коли люди калічаться, підриваючись на боєприпасах. І мова ведеться, на жаль, не тільки про людей і про техніку сільськогосподарську, яка виходить в поле. Підриваються трактори, це ж люди готуються зараз до посівної, пробують обробляти ґрунт, пробують сіяти, і це викликає, на жаль, проблеми. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, вже зафіксовано випадки у Береславському районі, коли трактори підірвалися на російській міні у березні та квітні. Двічі фронт пройшовся цим районом, водночас і руйнуючи базові агропідприємства, місцеву інфраструктуру. У Качкарівці Милівської громади під час бойових дій зруйнована повністю матеріально-технічна база підприємства «Таврія». Перший приліт розбили склади. Другий приліт огорожує там на території. І третій приліт був у ангар. Горіла техніка К-700, МТЗ-80, ЮМЗ-6. ДВШ-25, оприскувачі, розкидач мінеральних удобрень, сівалка Супен 8, жатка ЖВП-4, УАЗик бортовий, автобус ПАС, часть майна орендованого, все горіло. Після звільнення хтось з фермерів Береславщини намагався вивезти врожай овочів до Кривого Рогу. Тож тепер на шляху одиноких автівок стоять трактори, розстріляні градами. Стоїть без руху і цей комбайн. Під час окупації хтось ризикнув вийти в поле. Незібраний врожай минулого року – сумна картина деокупованих земель. Це, в свою чергу, призведе до проблем через навалу гризунів, зазначає Іван Мринський. У зв'язку з тим, що розгорнулися бойові дії, фактично, більша частина полів, вона залишилась не зібраною. І це дуже великий потужний запас для гризунів. Тому зараз багато на полях можна побачити такі курганчики. Це курганчикові миші. Вони мають наскільки потужні запаси їжі, що зараз поля нагадують часто такий голландський сир гарного сорту, там дуже багато дірочок. А з мишами особливість боротьби в чому складається? Ми маємо практично ходити по полю і розкладати отруєні приманки саме в кожну нірку колонії. Тому, зважаючи на таку особливість, з гризунами ще буде проблема не один рік, тому що навряд чи вдасться дуже швидко порозміновувати всі поля для того, щоб там взагалі можна було проводити на зараз вже сільськогосподарську діяльність. То цей процес буде тривалий. Аграрії на звільненій території Херсонщини соціальні мережі викладають місця дислокації ворожих військ та вирви, які сягають декількох метрів.
Таким залишила російська армія про обережжя області. В цьому бачаю роботу в піротехніків. Перше, потрібно впевнити, що там немає ніяких залишків вибухонебезпечних. Потрібна робота бульдозерів, екскаваторів. Чому? Тому що самостійно фермеру дуже складно такі вирви загорнути, і ми ж розуміємо, що це, мабуть, одним роком не обмежиться, тому що земля все одно ж буде просідати. Це вирви після таких великих потужних боєприпасів. Там ще на полях зустрічається мережа окопів, бліндажів. Це також там ще потрібно ще вивозити скажімо так, будівельне сміття, по-іншому скажеш, для того, щоб можна було взагалі щось робити. А зайти просто у звичайну полезахисну смугу або зійти на узбіччя дороги – це взагалі дуже небезпечне явище. У лютому Кабінетом міністрів України було створено міжвідомчу робочу групу з питань гуманітарного розмінування сільськогосподарських площ Миколаївської, Херсонської та Харківської областей, які перебували в тимчасовій окупації, в рамках якої було звернення Міністерства агропромислової політики до міжнародних партнерів щодо надання спеціального обладнання самохідних машин для розмінування. У березні Херсонщина вже отримала роботизовані системи. Також на звільнених територіях області працюють спеціалісти з розмінування з різних регіонів. Це буде дуже складний сезон у наших аграріїв. Ми це розуміємо. По-перше, це пограбована інфраструктура їхня, їхні підприємства, деякі з наших господарств, вони повністю втратили свою матеріально-технічну базу. Пошкоджені будівлі, які вони використовували в господарській діяльності, або знищені. Безпекова ситуація дуже складна в регіоні, тому що кількість обстрілів, 60-70 обстрілів, по 300, по 500 снарядів за добу в нас прилітає. Вибухи ви ж чуєте постійно. Ще одна проблема дуже велика – це замінування. Ми втрачаємо людей саме під час намагання обробляти цю землю і розмінувати цю територію всю швидко, ніяк не вийде. Там є і робоча група при військовій адміністрації, яка займається цим питанням, намагаємось залучати як можна більше ресурсів до нашої області саме з питань розмінування, тому що це пріоритет, це мова про життя здоров'я людей. Крім того, дуже складне становище у деяких наших аграрних підприємств у зв'язку з тим, що вони були закредитовані, рік не працювали фактично. Частково кредити необхідно далі обслуговувати, якщо вони не іпотечні були. Є лізингові договори по техніці, які так само потрібно обслуговувати. В них там є велика кількість проблем. З позитивного я можу сказати, що, по-перше, вже існують там певні програми їх підтримки. Я вважаю, що їх ще недостатньо, їх треба більше. І USAID Agra допомагає, інші організації міжнародні допомагають. Є напрацювання там і нашого профільного міністерства. І ще з позитивного, з більшістю, з ким спілкуюсь, наших представників аграрного бізнесу, практично всі хочуть повертатися та працювати. Качкарівка була звільнена у листопаді 2022 року, але й досі залишається під обстрілами російських військових з лівобережжя Херсонщини. Які інші села, які розташовані на березі Дніпра? Поля виходити ще ризиковано. Поки стабілізується обстановка, а тоді будемо відновлювати потихеньку, якщо дозволить обстановка і здоров'я. На підтримку аграрії у квітні Верховна Рада України прийняла законопроєкт 7632 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, за знищене чи пошкоджене нерухоме майно. Аграрії звільняються від сплати податків на заміновані, забруднені та окуповані землі. Херсонщина, Вільний Південь.